сьогодні з виступами перед парламентом України виступить міністр соціальної політики України Андрій Олексійович Рева, а потім будуть запитання до членів уряду від народних депутатів. Будь ласка, Андрій Олексійович. Шановний пане Голово, шановний пане Прем'єр-міністр, шановні народні депутати, шановні члени уряду, шановні присутні. 13 липня 2017 року Верховна Рада України прийняла в першому читанні законопроект 6614 про пенсійну реформу. Зараз законопроект доопрацьовується за пропозиціями 81 народного депутата у чіткій процедурі з регламентом і готується до розгляду в другому читанні. Комітетом Верховної Ради України з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення на своєму засіданні 6 вересня опрацьовано 2151 поправку до урядового законопроекту та підготовлено до розгляду Верховної Ради України в другому читанні. Отже, наразі ми очікуємо його розгляду в сесійній залі. Однак часто, як у цій залі, так і поза її межами, ми чуємо запитання, чому уряд не візьме і просто не підніме пенсії без будь-якої реформи. Так, звичайно, підняття пенсій, підвищення їх розміру є пріоритетним завданням уряду, яке буде вирішено за будь-яких умов. Цього давно чекають 12 мільйонів пенсіонерів, більшість яких живуть за межею бідності. Але цей крок не може бути єдиним. Однократне підвищення пенсій не вирішить всі питання. Для того, щоб люди отримували гідну пенсію, її розміри потрібно підвищувати щороку. Проблема пенсійної системи значно глибша, ніж просте підвищення пенсії. Ми констатуємо, що в нинішньому вигляді солідарна пенсійна система не життєздатна і без докорінної модернізації не має шансів забезпечити подальше зростання пенсій. Якщо б мова йшла про чергові вибори, можна було б і не проводити реформу, обмежившись просто підвищенням пенсії. Тут хочеться згадати вислів відомого державного діяча Великої Британії Вінстона Черчилля про те, що існує різниця між політиком і державним діячем. Хоча і політики, і державні діячі думають про майбутнє, але це майбутнє вони розуміють по-різному. Державний діяч думає про майбутнє країни, а політик – про майбутні вибори. Тому, коли ми чуємо заклики просто підвищити пенсії, не проводячи реформи, це для нас сигнал, що такі гасла висувають політики, які думають саме про майбутні вибори. Тому ми знову і знову повертаємося до питання, як забезпечити гідний рівень пенсій людям, де взяти гроші і чому у нас такі мізерні пенсії. При цьому лунає багато рецептів, більшість із яких зводиться до політичних гаслів. Візьміть там гроші, візьміть там і віддайте. Рецептів багато, але все зводиться на практиці до того, що кошти беруться в державному бюджеті. Не в олігархів, а з заробітних плат лікарів, вчителів і інших людей праці. Нагадаю, що джерелом виплати пенсій є Пенсійний фонд України. Наша мета – задекларована в законі, це трирівнева система пенсійного забезпечення, тобто можливість отримувати пенсію із трьох джерел. Але її основою, її фундаментом є солідарна пенсійна система. Вона придумана не нами, функціонує у майже в кожній країні світу і передбачає реалізацію принципу солідарності між поколіннями. Працююче покоління сплачує внески, які використовуються для поточної виплати пенсій. Солідарні пенсійні системи різних країн враховують їх специфіку, однак обов'язково будуються на таких основних принципах, як фінансова стійкість системи та отримання належного доходу учасниками страхової системи, які повністю виконали умови страхування. Чи здатна наша система забезпечити такі принципи в її нинішній формі? Відповідь однозначна – ні. Нагадаю, що сьогодні майже кожна друга гривня з пенсійного фонду, що йде на виплати мізерних пенсій, це кошти державного бюджету в сумі
141 мільярд гривень. При цьому середній розмір пенсій становить 1880 гривень. Фактично, у Пенсійного фонду відсутні можливості в забезпеченні кращого рівня пенсійного забезпечення. Але постає питання, чи можемо взагалі побудувати бездефіцитну модель солідарної пенсійної системи? Ми стверджуємо, що так. Для цього просто треба дати відповідь на питання, яка природа дефіциту, який сьогодні склався? Чи був в Україні за 25 років уряд, який би не хотів підвищення пенсій? Такого не було. Бажання підвищення пенсій було у всіх. А чому ж цього не робилося? Тому що, як казав герой відомого радянського фільму, не завжди наші бажання співпадали з нашими можливостями. Незважаючи на це, замість модернізації пенсійної системи, все одно приймались рішення, які її розбалансовували, залучали все більше і більше ресурсів до фінансування пенсій з державного бюджету, запроваджуючи несправедливі правила розподілу цих ресурсів, коли однакову пенсію отримують і ті, хто мав великий трудовий стаж, і ті, хто пропрацював лише 15 років. По суті, підвищення пенсій перетворилося в державну благодійність, коли реалізація заробленої людиною права на пенсію залежала від волі і бажання політиків, які були при владі. Але солідарна система повинна мати власний, достатній фінансовий ресурс, справедливі правила розподілу і економічно обґрунтовану модель, аби забезпечити автономність і саморегульованість системи в прийнятті рішень про підвищення пенсій. Тому, працюючи над пенсійною реформою, ми поставили перед собою завдання. Перше – підвищити розміри пенсій та одночасно змінити солідарну систему таким чином, щоб відновити соціальну справедливість в пенсійному забезпеченні, гарантувати пенсіонерам постійний автоматичний перегляд пенсій, незалежно від політичних бажань урядів, та в цілому відновити довіру людей до пенсійної системи. Тобто бездефіцитність пенсійного фонду має бути закладена в самих умовах пенсійного страхування, яких необхідно дотримуватися всім його учасникам. Перед вами на першому слайді математична модель бездефіцитної пенсійної системи. Механізм бездефіцитності передбачає, що сума внесків, які сплачує людина із заробітної плати протягом своєї трудової діяльності, це площа С1, повинна відповідати площі С2 в сумі отриманих пенсійних виплат після виходу на пенсію. Період для розрахунку пенсії, тобто час, який ми повинні платити людям, визначається як актуарний пенсійний вік в розмірі 18 років. Чому саме така цифра береться? Існує принципова різниця між загальною тривалістю життя, яка в Україні для чоловіків є 60 років, для жінок – близько 70, і актуарний пенсійний вік. Не секрет, що молоді люди чоловічої статі, яким сьогодні 20, коли їм виповниться 60, їх чисельність буде меншою рівно на третину. Але ті, хто доживає до 60 років, в середньому живуть 18 років. Ось чому береться для розрахунку 18 років як актуарний пенсійний вік. Ключовою умовою цієї моделі є визначення тривалості страхового стажу, достатнього для того, аби покрити витрати пенсійного фонду на пенсійне забезпечення. Подивіться, будь ласка, 35 років – це не примха уряду, це не бажання абстрактне, це сувора необхідність часу, який корелюється для того, щоб накопичити, щоб сплатити в пенсійний фонд суму, яку потім людина буде отримати у вигляді пенсії. За нинішніх параметрів пенсійного страхування, ставки єдиного соціального внеску 22%, мінімальної заробітної плати 3200 гривень, таку кореляцію забезпечує сплата внесків протягом 35 років трудової діяльності. Отже, повторюю ще раз, це не бажання абстрактне уряду, це сувора необхідність. Другою умовою бездефіцитності пенсійного фонду є жорстке дотримання, співвідношення мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії. Мінімальна заробітна плата повинна бути такою, щоб сплата мінімального соціального внеску протягом 35 років покривала видатки на виплату мінімальної пенсії протягом 18 актуарних років. Що ми мали на практиці? Подивіться, будь ласка. Станом на 1 січня 2015 року люди,
при співвідношенні мінімальної заробітної плати і мінімальної пенсії протягом 35 років трудової діяльності вносили в Пенсійний фонд би 194 тисячі гривень, а отримували б звідти 204 тисячі. У 2016 році після зниження ставки ЄСВ з 38 до 22 років, до 22% це співвідношення погіршилось. І люди протягом трудової діяльності за 35 років вносили б з мінімального страхового внеску 127 тисяч, а їм би потрібно було виплатити у вигляді мінімальної пенсії 231 тисячу. От вам половинний дефіцит Пенсійного фонду, закладений уже інституціонально. І тільки після прийняття закону 1774, і я хочу подякувати всім, хто зголосував за цей закон, нам вдалося змінити це співвідношення. З 1 січня 2017 року, коли мінімальна заробітна плата стала 3200, ви бачите, як змінилось співвідношення. Тепер за 35 років трудової діяльності люди сплачують 295 тисяч гривень, а їм потрібно в вигляді мінімальної пенсії заплатити 269. Таким чином, вперше за багато років виникла можливість збільшення доходів Пенсійного фонду. Таким чином, саме тому вже за цей рік був закумульований в Пенсійному фонді ресурс, який дає змогу підняти розміри пенсій вже з 1 жовтня. Я звертаю вашу увагу, не за рахунок друкування грошей, не за рахунок зовнішніх запозичень, не за рахунок збільшення дотацій з державного бюджету, виключно за рахунок тих коштів, які були сплачені до Пенсійного фонду у вигляді єдиного соціального внеску і, що важливо, без підвищення її ставки. Таким чином, запровадження нових вимог до страхового стажу, встановлення жорсткого співвідношення мінімальної заробітної плати та пенсії закладе основу до формування бездефіцитності Пенсійного фонду в довгостроковій перспективі. Ми не можемо зразу перейти до таких вимог. І тому ми пропонуємо десятилітній перехід. З 1 січня 2017 року страховий стаж, необхідний для призначення пенсії в 60 років, буде 25 років. І до 35 років ми будемо йти 10 років. Ось чому бездефіцитності ми зможемо досягти лише по закінченню цього періоду. Про що уряд каже, що бездефіцитність буде зроблена лише протягом 7-10 років. Наступне. З 1 січня 2018 року в законопроєкті закріплюється можливість виходити в 60 років на пенсію тим, хто відпрацював та сплачував внески 25 і більше років. Тобто ми не підвищуємо пенсійний вік, що є вкрай важливим для тих людей, хто вже набув повний страховий стаж і змушений був би продовжувати працювати. Це було б просто несправедливо. Вже в наступному році передбачається тим, хто має від 15 до 25 років стажу і досягли пенсійного віку, виплачувати їм спеціальну державну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму. А вони, навіть якби їм платилась пенсія, вони більший б розмір би не мали, але не за рахунок коштів Пенсійного фонду, а за рахунок коштів державного бюджету. Отже, ми на себе, уряд, держава беруть відповідальність за тих людей, які з різних причин не могли мати навіть 25 років страхового стажу. Прошу подивитись на слайд третій. В результаті ми маємо досягти балансу власних доходів Пенсійного фонду та його видатків на сплату страхових пенсій. Давайте подивимося, як змінювався баланс доходів і видатків Пенсійного фонду внаслідок зміни ключових параметрів в результаті двох проведених попередніх реформ. Два ключових параметри – ставка ЄСВ і вартість одного року страхового стажу. До 2008 року баланс більш-менш підтримувався. Тобто доходи визначалися розміром ЄСВ, відповідно вартість одного року – це 1%. В 2008 році цей баланс було змінено. Коли вартість одного року календарно, який людина працювала і платила внески, було збільшено на 35%. Тобто, фактично, працюючи 35 календарних років, людині зараховувався страховий стаж 47 років. Питання про те, де взяли ще 12 років, залишилось відкритим. Але тоді це питання було вирішено наступним чином. Воно було вирішено за рахунок збільшення дотацій державним бюджету Пенсійного фонду.
І оця практика залучення позичок із державного казначейства Пенсійному фонду тривала протягом 2008-2014 року. І я хочу вам доповісти, шановні колеги, що на сьогоднішній день непогашена позичка державному казначейству Пенсійним фондом за рахунок оцього всього складає 48 мільярдів гривень. По курсу долара на той час це 6 мільярдів доларів, які не погашені. Причина – це те, що збільшили видатки без механізму, без джерел їх покриття. Що сталося в 2016 році? Подивіться, до цих проблем з збільшенням видатків ми додали ще одну проблему. Ми знизили на 40% доходи Пенсійного фонду. І подивіться співвідношення, яке ми маємо на сьогоднішній день. Доходи і видатки. Скажіть, будь ласка, як в таких умовах можна говорити не те, що про підвищення пенсій, а просто про їхню виплату? Отже, якщо ми з вами відповідальні люди, ми повинні зробити все, щоб збалансувати бюджет Пенсійного фонду. Це наш з вами державний обов'язок. Цього від нас чекають люди. Таким чином, для того, щоб вирівняти баланс Пенсійного фонду, нам необхідно виправити ті перекоси, які там виникли. Що далі відбулося після таких речей? Перед кожним урядом стояло питання. Треба або виплачувати мізерні кошти новим пенсіонерам, або шукати гроші на підвищення пенсій старим пенсіонерам. Звісно, як уряди робили? Нових пенсіонерам ти нікуди не дінешся, треба платити. А що робити старими? На них махали рукою і до них поверталися раз в 5 або більше років. І тому людина, отримавши пенсію, через 5, 6, 7, 8, 10 років скочувалася по нахилу в бідність. І я прошу показати наступний слайд. Подивіться, це страшний вирок нашій пенсійній системі. Перед вами дуже показовий приклад. Ми маємо з 2008 року по 2017 приклад, коли 11 людей, які мають однаковий страховий стаж, однаковий розмір зарплати, який вони отримували, подивіться, як відрізняється їхня пенсія. Якщо вони вийшли в 2008 році, у них пенсія сьогодні при цих показниках 678 гривень, базова. А якщо вони вийшли в 17-му, 2134, в три рази. От до чого привели оці розбалансовані речі в Пенсійному фонді. Да, їм доплачували до прожиткового мінімуму. Так у нас із 12 мільйонів пенсіонерів стало 8,5 тих, хто отримує однакову пенсію, мінімальну. Оце результат наших попередніх рішень. І якщо ми хочемо це виправити, ми повинні ці баланси переглянути. У 2012 році попробували переглянути і осучаснити, але знову ж таки це було зроблено по показнику 2008 року. Таким чином, всі пенсіонери, які сьогодні більше 10 років перебувають на пенсії, перебувають за межею бідності, ходять з протягнутою рукою. Прошу наступний слайд. Що пропонує зробити уряд? Змінивши коефіцієнт вартості одного року стажу, ми знижуємо початковий розмір пенсії до 35% коефіцієнту заміщення. Але подивіться, як ми вирівнюємо пенсійне забезпечення по мірі того, як людина буде жити далі. Вона не буде скочуватися в бідність. Червоним ви бачите те, що вона втратить, а коричневим ви бачите те, що людина отримає. І це важливіше. Бо чим більше людина старшою, тим більше в неї потреби. Тим більше вона потребує ліків, тим більше вона потребує інших речей, які потрібні. І саме головне, вона в більш пізньому віці не може заробити. Ще коли вона в 60 років, вона ще може заробити, вона ще може працювати. Але людина, якій за 65, уже цього робити не може. І ми їх прирікли на бідність. Фактично, в пенсійній системі діє принцип. Чим довше ти живеш, тим гірше ти живеш. Це аморально, це нечесно. І наш обов'язок з вами це виправити. Зробити так, щоб ці люди вийшли з бідності. Ми пропонуємо для виправлення ситуації зробити осучаснення пенсії за єдиним зарплатним принципом.
Тобто перестати гратися з коефіцієнтами, повернутися до єдиного принципу – підвищення заробітної плати. Тільки це дає можливість як людям праці жити краще, так і отримувати додаткові кошти без штучних коефіцієнтів для підвищення пенсій. І перший крок, після того, як ми проголосуємо за реформу, це підвищення базового розміру середньої заробітної плати до 3764 гривні в цьому році. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість виправити ситуацію для пенсіонерів, яким пенсія не переховувалась в 8-му, 9-му, 10-му, 11-му, 12-му, 13-му і 14-х роках. Ми зразу не зможемо подолати для 15-го, 16-го років, бо фінансового ресурсу немає. Але в наступному році, в разі прийняття реформи, ми робимо другий крок, тому що в нас будуть кошти для того, щоб всіх людей підтягнути. І тих, хто до 14-го року, і після 14-го, і вирівняти їм пенсії з тими, хто в 18-му році, в 19-му піде на пенсію. Ось для чого потрібна реформа. Щоб ми не обмежилися одним підвищенням, а щоб це підвищення було щорічне. Це ключове завдання. Таким чином, ми закладаємо формулу як розрахунку, так і підвищення пенсій в чіткій залежності від суми заробітку і тривалості сплати страхових внесків. Це базові речі, які закладено в пенсійну реформу, які не було переглянуто під час розгляду до другого читання. Я поясню чому. Тому що це фундамент. Це те, на чому стоїть реформа. Це те, що дозволяє її збалансувати і створити стимули для того, щоб люди працювали і платили внески. Тому що сьогодні людина, яка працює, працює на будівництві. До речі, в нас дуже цікава ситуація склалась на будівництві. У нас галузь росте, фізичні обсяги будівництва зростають, а якщо вірити статистиці, кількість працюючих зменшується. У нас Святим Духом будуються будинки. Але ж ви прекрасно розумієте, чого? Тому що там працюють в тіньовій зайнятості. Звідки вона береться? Роботодавець, залучаючи працівника, а ви менш ніж на 10 тисяч гривень муляра не візьмете, він не буде працювати, але з 10 тисяч гривень платити роботодавець не хоче, і він домовляється, Іван, тобі потрібно гроші? Да. В тебе 15 років стажу є? Є. То тобі пенсія вже є. Я тобі буду платити в конверті, ти працюєш, і я задоволений. Коли ми змінюємо вимоги до страхового стажу, ця угода перестає діяти. Івану тепер вона невигідна. Він тепер каже роботодавцю, або ти платиш, або я шукаю собі іншого. А той дефіцит кадрів, який є на ринку праці сьогодні, будівельників, змусить роботодавця зареєструвати і платити. До речі, після підвищення мінімальної зарплати ми отримали 400 тисяч нових платників, а зараз ми їх отримаємо 4 мільйони за нашими підрахунками. Оце і є той резерв, який дозволить нам підвищувати пенсії, легалізувати людей, щоб вони мали державні соціальні гарантії в оплаті праці і в роботі. Хочу сказати, що законопроект було підготовлено урядом. Він пройшов експертизу міжнародних організацій. Він розглядався Національною радою реформ. Були внесені зауваження, законопроект ще раз розглянутий, був переглянутий з врахуванням Національної ради реформ, внесений в парламент. В першому читанні розглянутий. І я вам скажу, до другого читання народними депутатами внесені дуже серйозні зміни. Я хочу частково їх озвучити. Так, зокрема, комітетом Верховної Ради була підтримана ініціатива, поправка голови комітету Денісової Людмили Леонтівни, щоб з 1 січня 2028 року, незалежно, якщо людина має 40 років страхового стажу, вона йде на пенсію незалежно від віку. Тобто, якщо хтось має менше страхового стажу, він пізніше йде, а хтось має більше, він йде раніше. Таким чином, кожна людина сама визначає, коли йти на пенсію. Відпрацював 40 років, в 54, 55, 56 – ти йдеш на пенсію незалежно від віку. Дуже цікава поправка була врахована, яку внесла народний депутат Кужель. Вона охоплює зарахування стажу для підприємців. Ви знаєте, що законодавство мінялось, і люди не повинні бути заручниками зміни законодавства. Було прийнято рішення за пропозицією Олександри Володимирівни. Стаж роботи з 98 по 2000 враховувати по факту реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності. Тому що підняти за 20 років, що він платив і як, фізично неможливо. З 2000 року, 1 січня, до 31 грудня 2017 року стаж враховується по факту сплати, незалежно від розміру. Тому що розміри мінялись.
якщо людина хоч копійку платила, ми їй цей місяць зараховуємо повністю. З 1 січня 2018 року ми будемо платити за умови, враховувати стаж за умови врахування мінімального, мінімального страхового внеску. Якщо менше, тоді пропорційно сплаченим внеском. За пропозицією народного депутата Продан Оксани Сергіївни, Оксани Петрівни, передбачено зберегти право на призначення дострокової пенсії за вислугу років артистам театрально-концертних та інших видовищних закладів, причому на умовах, які були до цього. Ми сьогодні маємо умови 30 років стажу і 55 років. Уявіть собі балерину, яка працює 55 років. Тепер ми повертаємо старі норми, 20 років стажу, незалежно від віку, людина може мати йти на пенсію. Ми опрацьовуємо пропозицію народного депутата Шухевича про вдосконалення механізму обчислення пенсій для зарахування заробітку до 2000 року і після 2000 року, щоб не було дискримінації в обчисленні розміру пенсій. Ми теж на себе таке беремо обов'язок. За пропозицією народного депутата Солов'я, 60 народних депутатів України, передбачено введення накопичувальної пенсійної системи з 1 січня 2019 року. Уряд підтримав цю пропозицію. Це дедлайн, який ми, обов'язок, який ми на себе беремо. За пропозицією народного депутата Семенухи Романа Сергійовича введено норму щодо аудиту пенсійного фонду, щодо введення реєстру отримувачів соціальних виплат, пільг, субсидій, пенсій та інших соціальних виплат. Тобто законопроект суттєво доопрацьовано. Він значно відрізняється від того варіанту, який уряд подавав до Верховної Ради. Ми врахували всі позиції, які не стосувалися базових елементів цієї реформи. Що дасть прийняття реформи? Перше. Підвищення пенсії вже з 1 жовтня 2017 року. Для цього уряд зробить в найкоротший термін індивідуальні перерахунки пенсій кожному пенсіонеру. З урахуванням також з 1 жовтня розміру мінімальної пенсії підвищені виплати отримують 9 мільйонів пенсіонерів. Друге. З цієї ж дати буде скасовано, діючи з 2015 року, особливі умови виплати пенсій для пенсіонерів, які працюють. Зароблені пенсії будуть виплачуватися в повному обсязі, без будь-якого зниження. Третє. В законодавстві буде гарантовано щорічну індексацію пенсій в залежності від рівня інфляції і, увага, і зростання середньої заробітної плати. Тобто підвищення пенсії буде здійснюватись автоматично, незалежно від політичних рішень, за чіткими правилами та економічними механізмами, в 19-20-х роках за рішенням Верховної Ради України, тобто за вашим рішенням, шановні народні депутати. Четверте, буде встановлено рівні умови виходу на пенсію для всіх працюючих, що відновить довіру громадян до пенсійної системи. У нас більше не буде 15, а іноді 20 законодавчих актів, якими визначаються різні умови виходу на пенсію для різних категорій, що створювало відчуття соціальної несправедливості і чим обурювались наші громадяни абсолютно заслужено. Як результат дії закону, ми забезпечимо в середньостроковій перспективі бездефіцитність страхової системи, в якій існуватиме пряма залежність страхових внесків, сплачених з протягом трудової діяльності і розміру пенсії після виходу на заслужений відпочинок. Проведення реформи солідарного рівня є умовою для подальшої розбудови системи пенсійного страхування, а саме запровадження другого рівня пенсійного забезпечення, обов'язкової накопичувальної системи і розвитку добровільної накопичувальної системи. Шановні народні депутати, звісно, за цей законопроект лише перший. Наступний вже ми зобов'язуємо, згідно з законом, який ми внесли, до 1 листопада представити вам законопроект щодо підвищення пенсії військовослужбовцям. І це теж наш святий обов'язок. Солдати, офіцери, ті, які воюють, ті, які служили раніше, вони теж люди. І ми повинні їм забезпечити перерахунок пенсій, підвищення, щоб престиж військової спеціальності, престиж людини в формі, яка захищає нас всіх, був гідно підкріплений матеріально. Шановні народні депутати, законопроект є очікуваним в суспільстві. Люди чекають від нас рішень та їх практичної реалізації. Я бажаю всім нам бути справжніми державними діячами. Давайте будемо думати про майбутнє нашої країни, а політику залишимо нашим наступникам. Дякую за увагу. Дякую. Отже, колеги, я прошу провести запис на запитання. Нагадаю, записи проводяться не від фракцій, а від народних депутатів. І тому окремо не буде надаватися слово для фракцій.
Прошу уважно взяти участь в записі для запитань до уряду. Готові? Прошу провести запис на запитання до уряду. 30 хвилин. Дякую вам. Отже, колеги, першому надається слово для запитання Демчаку Руслану Євгенійовичу. Кому? Та я Барні. Передаю Барні. Доброго дня, шановні представники уряду. У мене буде запитання до виконуючого обов'язки міністра аграрної політики. На моєму окрузі існує два спиртових заводи, і дуже багато їх по Україні. Очевидно, діяльність спиртової галузі, яку очолює державне підприємство «Укрспирт», на даний час є малоефективною. Очевидно, ми розуміємо, що централізоване управління, по якому через Київ повинні вирішувати, скільки купляти рукавичок і скільки мітел купляти, є дуже неефективним. Тому я до вас звертаюся. Коли буде ліквідована або подана пропозиція щодо скасування постанови 672, щоб повернути статус юридичної особи підприємствах спиртової галузі, або принаймні утворити регіональні спиртові об'єднання, які зроблять діяльність галузі більш ефективною? Дякую. Дякую за запитання. Що стосується підприємства «Укрспирт», то хочу сказати, що єдиний шлях подальшого розвитку цього підприємства – це його приватизація. Відповідний законопроект уряд схвалив і подав до Верховної Ради. І, користуючись нагодою, хочу попросити народних депутатів підтримати цей законопроект, коли він буде розглядатися. Що стосується внесення змін в систему управління спиртовими підприємствами, то відповідна робоча група при міністерстві створена. І ми з вами, Олег Степанович, зустрічалися на цій робочій групі. Ми опрацьовуємо питання, яким чином можна було би зробити децентралізоване управління спиртовими підприємствами. Але основна задача, яка перед нами в цьому напрямку стоїть, не зробити ще гірше, ніж є зараз. Тому тільки будуть напрацьовані рішення, вони будуть відповідно оформлені проектом постанови Кабінету міністрів. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Дзюблик. Щойно мав виступ, так? Прошу передати слово Вікторії Сюмар. Будь ласка, Вікторія Сюмар. Дякую, шановні колеги. Сьогоднішнє наше засідання почалося з суперечки про українські війська і чому вони знаходяться на Сході. А я згадую 2014 рік. Андрій Парубій тоді був в Раді національної безпеки, Олександр Турчинов, власне, виконував обов'язки президента країни. І я пам'ятаю, як почав горіти наш Схід. Горів, насправді, не тільки Луганськ і Донецьк. Горіла Одеса, горів Харків. І дякувати Богу, вдалося зупинити тоді оцей от спалах, який міг забрати в Україні половину України. І це вдалося зробити саме тому, що українські війська, після рішення українського парламенту застосувати їх в рамках антитерористичної операції, що цілковито не суперечило, звісно, Конституції України, зупинили цей спалах, зроблений Росією, якраз саме там, от на тій невеличкій території Донецької, Луганської області. Сьогодні... Будь ласка, 30 секунд. Шановні колеги, коли ми сьогодні говоримо про Схід, про конфлікт, про те, як вирішувати цю проблему, давайте не піарити свої законопроекти і кожен за них боротися. Давайте зробимо тут компроміс і консенсус щодо того, як нам сьогодні проводити деокупацію, очевидно, окупованої території України. Без цієї єдності в цьому залі не буде успіху у ключовому для України питанні – війні з Російською Федерацією. Відповіді хтось буде давати з Кабінету міністрів? Степан Іванович Кубів, будь ласка.
Я дякую за запитання і хочу сказати, що 3 роки, які ми провели в єдності, завжди була перемога. 3 роки, коли уряд і парламент, і президент України побудували чітку стратегію, ми не тільки відновили, ми зробили непереможну українську армію. Я би подякував народним депутатам, які є в залі фундаментом будівничими української армії. І я би подякував всім тим, що сьогодні президент, уряд і парламент побудували сильну перспективну стратегію і чіткий вектор співпраці в єдності непереможності України. Дякую. Дякую вам. Рибак Іван Петрович. Шановні колеги, у мене запитання до міністра екології. Пане міністре, скажіть, будь ласка, з 1 січня набирає чинності 2 фундаментальних серйозних закони, тобто закон про відходи, а саме стаття 32, в яку були внесені зміни у 2012 році щодо заборони вивезення і захоронення відходів на полігонах у необробленому вигляді та закон про РВПЗ. Яким чином ми збираємось імплементовувати в Україні ці закони і яким чином ми будемо реалізовувати і як органи місцевого самоврядування, при тому, що в них абсолютно відсутня інфраструктура поводження і оброблення відходів, що вони мають робити? Чи може ми відстрочимо, напевно, прийняття набрання чинності цих законів? Чи є якийсь інший спосіб, який сьогодні урядом відпрацьовується? Дякую. Дякую, пане Іване, за запитання. Насправді, хотів би перед тим, як почати відповідь, підкреслити, що уряд, Міністерство екології та Комітет екологічного українського парламенту тісно працює і співпрацює над реалізацією і підготовкою спочатку нової стратегії державної політики поводження, управління відходів, в тому числі твердих побутових відходів. Тепер стосовно, яка, до речі, буде презентована на засіданні уряду вже в найближчий час. Тепер стосовно закону, про який ви говорите, звичайно, всі норми чинного українського законодавства потрібно виконувати, і це є основа нашої стабільності. Закон, про який ви згадуєте, покладає обов'язки на органи місцевого самоврядування виконувати цю роботу. Є достатньо, точніше, було достатньо часу, аби органи місцевого самоврядування підготувалися до реалізації покладених на них цими законами обов'язків. Якщо будуть, звичайно, звернення до українського парламенту і українського уряду від органів місцевого самоврядування щодо корекції цього законодавства, давайте разом з комітетом, з міністерством сідати і обговорювати. Але, користуючись нагодою вашого запитання, я хотів би сказати, що рівно рік назад Міністерство природи ініціювало і створило інтерактивну мапу сміттєзвалищ на території України. Рік пропрацював цей сервіс. В ньому розміщені близько 6 тисяч офіційних сміттєзвалищ і ще декілька тисяч неофіційних сміттєзвалищ. За рік роботи цього сервісу є декілька висновків. На жаль, немає часу детальніше говорити, але один з цих висновків, що органи місцевого самоврядування, які вповноважені, які мають функції, які мають навіть кошти на здійснення такої роботи, не завжди готові і не завжди докладають максимум своєї уваги. І та катастрофа, яка сталася у Львові, вона, звичайно, яскравий приклад. Будь ласка, 30 секунд. Яскравий приклад такої неготовності органів місцевого самоврядування працювати. Мені би хотілося, щоб цей закон, про який ви, шановний народний депутат, згадуєте, став черговим стимулом і поштовхом для активізації органів місцевого самоврядування. Принагідно хотів би сказати, що екологічний податок, який 80% коштів лишається на місцях, 70% цієї суми не використовується органами місцевого самоврядування. Дякую вам. Наступне запитання, Лапін Ігор Олександрович. Будь ласка, включіть мікрофон. Доброго дня. Лапін Ігор, Народний фронт.
У мене питання до виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я пані Уляни. Пані Уляно, скажіть, будь ласка, у нас є чудова система для державних закупівель, яка називається «Прозоро». Скажіть, будь ласка, коли ми з-за кордону повернемо це питання в систему «Прозоро» щодо закупівлі ліків? І друге, в нас, наскільки мені відомо, створюється орган відповідний, який буде відповідати за закупівлю. Скажіть, будь ласка, по яким принципам і засадам буде працювати даний відповідний орган? Дякую. Дякую. Цей передання закупівель міжнародній організації було тимчасове явище. Коли закон у 2015 році був проголосували тут у Верховній Раді, то не було системи «Прозоро» і передали на міжнародні організації, щоб знизити корупцію. Ми маємо звіт від Рахункової палати, що це було правильний крок, що 38% знижені ціни і є правильно, що ми це зробили. Але одночасно ми створюємо закупівельну агенцію, яка буде працювати в Україні, і ця агенція буде закуповувати ліки через систему «Прозоро», але також і виходити на світовий ринок, щоб ми могли отримувати найбільш якісні ліки і найкращі ціни. Проект створення стратегії, як буде працювати закупівельна агенція, вже є викладена на сайті Кабінету міністрів. І як ви би хотіли, я би могла вам особисто його скинути, щоб ви побачили, як буде виглядати нова агенція. Дякую. Дякую вам. Гальченко Андрій Володимирович передає слово Новинському. Дякую. У меня вопрос к Владимиру Борисовичу Гройсману и к министру культуры Нищуку. Уважаемый Владимир Борисович, я хочу обратить ваше внимание на ситуацию, которая сложилась вокруг музея-заповедника Киево-Печерская лавра. Вы, выступая в парламенте во вторник, призывали всех к единству. Вместо этого министр культуры создает очередной очаг напряженности в самом сердце города Киева, Киево-Печерской лавре, когда вместо проведения честного, прозрачного конкурса был назначен исполняющий обязанности, который не имеет вообще никакого опыта работы в музейной сфере. Трижды представители Министерства культуры сорвали конкурс. Назначается человек, который пришел на эту должность и уже начинает увольнять заслуженных работников музейного дела, историков с большим опытом работы. Я прошу разобраться в этой ситуации и прошу считать мой вопрос депутатским запросом. Спасибо. Дякую за ваше запитання. Я сьогодні дам доручення профільному віце-прем'єр-міністру розібратись з інформацією, яку ви надали. Але я наголошую на тому, що завдання конкурсу – це абсолютно об'єктивний, прозорий відбір найдостойніших без втручання в цей процес безпосередньо влади. Дякую. Дякую. Бондар Михайло Леонтійович, будь ласка. Дякую. Бондар Михайло, 119 виборчий. У мене запитання до міністра енергетики. Ігор Степанович, скажіть, будь ласка, яка зараз доля мільярда, який має бути використаний на модернізацію шахт, державних шахт? І що зроблено урядом, щоб до кінця року не було заборгованості по заробітній платні для шахтарів? Дякую. Дякую, шановний Михайло Леонтійович, за запитання. Повинен сказати, що ще в травні минулого року прем'єр-міністр України поставив задачу Міністерства енергетики диверсифікувати структуру палива на ТЕЦ і ТЕС, які працюють на антрацитовій групі вугілля. І міністерству вдалося вже на протязі року зменшити на 3,5 мільйона тонн споживання антрациту. В наступному році ще мінус 3,5 мільйона тонн, а на 2019 рік Україна взагалі не буде потребувати антрацитової групи вугілля. Однак відсутність антрацитової групи вугілля приводить до того, що нам ми зобов'язані збільшувати випуск газової групи вугілля, яке виробляється на території України. Тому дякую депутатському корпусу, який проголосував і підтримав пропозицію Міністерства енергетики в бюджеті 2017 року про виділення мільярду гривень як підтримки вугільної галузі. Зокрема, це, скажімо, банківська гарантія, не чисті кошти, а банківська гарантія.
На сьогоднішній день повинен сказати, що всі проекти по шахтах державних пройшли експертизу в Міністерстві економіки. Міністерством енергетики розроблений повністю план використання цих коштів. І на наступному, в середу, Кабінеті міністрів України буде розглядуватись порядок використання цих коштів. Повинен сказати, що використання цих коштів дасть можливість збільшити по року випуск газової групи вугілля, яка виробляється в Україні, додатково на 2,2 мільйона тонн газової групи. Дякую. Хтось відповідає? Чи вже? Отже, Підлісецький Лев Теофілович. Тетяні Ласки. Шановний пане прем'єр-міністр, прошу вашої особистої уваги. Звертається велика кількість підприємств, платників ПДВ щодо блокування податкових накладних. Це середні підприємства, виробники, перевізники, будівельники, в яких, наприклад, на вході будівельні матеріали, а на виході результат виконаних робіт, тому їх накладні блокуються. При цьому великі підприємства, взагалі Міністерством фінансів, згідно їх критеріїв, виключені з-під дії моніторингової системи. Є випадки, коли накладні не розблоковуються в п'ятиденний строк, погано працює програмне забезпечення, не реалізований Міністерством фінансів належним чином кабінет платника. Дуже багато скарг, шановний пане прем'єр-міністр, тому я прошу, щоб ви під вашим головуванням терміново не передоручали це питання, скликали нараду і під вашим головуванням вирішили ці питання, тому що інакше ми вимушені будемо ініціювати депутатський законопроект про продовження тестового режиму. Будь ласка, зверніть увагу на питання і на проблеми платників ПДВ і на блокування податкових накладних. Дякую. Дякую за ваше запитання. Наше завдання – створити абсолютно нормальні умови ведення бізнесу в країні і, зокрема, відшкодування ПДВ по прозорій системі. Врешті-решт ми з вами запровадили цю систему і я вважаю, що ми поставили крапку в багато десятирічній системі хабарництва відкатів в системі ПДВ. Наш уряд, ми це ліквідували цю схему, сьогодні працює абсолютно автоматична система. Я врахую те, що ви сказали щодо можливостей недосконалого її роботи, але я точно знаю, що сьогодні жодного прояву корупції в ПДВ немає. А це ще дуже недавно було абсолютно нормою. Без відкатів ніхто гривні не міг отримати ПДВ. А зараз це все працює прозоро, відкрито, публічно і автоматично. Ми за це боролись і сьогодні ми це впровадили. Звернемо увагу на ваше питання. Я зараз доручу першому віце-прем'єру спільно з міністром фінансів провести технічну поки що нараду і дати мені всю інформацію для прийняття необхідних рішень. Дуже дякую за ваше питання. Дякую вам. Будь ласка, Сисоєнко Ірина Володимирівна. У мене запитання до прем'єр-міністра України. Шановний Володимир Борисович, ви постійно говорите про необхідність зменшення рівня смертності в нашій державі. Так ось дуже важливо, щоб уряд почав це робити не на словах, а конкретними діями. В цьому році це перший рік за вашого прем'єрства, коли уряд не виділив кошти на службу розвитку екстреної медичної допомоги. І області України не одержали кошти на те, щоб створювати єдиний диспетчерський екстреної медичної допомоги, на те, щоб закуповувати машини екстреної медичної допомоги. І я хочу звернути вашу увагу, що потреба в областях в кількості машин екстреної медичної допомоги не забезпечується навіть на 50% від реальної потреби. І ви розумієте, що саме після інсультів, інфарктів, від травматизму після ДТП, від того, чи приїжджає машина екстреної медичної допомоги і коли вона приїжджає, залежить життя людей. Тож я черговий раз до вас звертаюся з необхідністю якомога швидше знайти кошти в уряді саме на розвиток екстреної медичної допомоги і надати їх областям України. Дуже дякую за ваше запитання. З точки зору подолання найбільшої проблеми нашої держави, це, я би сказав, ранньої смертності українців, ми робимо кроки, які приведуть до того, що ми зможемо вирішити ряд болючих проблем, зокрема, і забезпечення ліками, зокрема, ми запустили програму доступних ліків, і ця програма буде впливати на зниження смертності в країні. Ми запустили сьогодні створення 13 кардіоцентрів в країні, які дадуть можливість технологічно рятувати життя українцям і зменшувати смертність від судово-судинних захворювань, які дорівнюють сьогодні в структурі смертності 68%. Тобто певні кроки ми робимо.
Але хочу звернути вашу увагу, що сьогодні ми направляємо по різним програмам, починаючи від Державного фонду регіонального розвитку і закінчуючи соціально-економічними видатками, ми направляємо 10 мільярдів гривень на території. Для того, в тому числі для того, щоб розвивати і придбавати нову техніку для екстреної медичної допомоги. А ми проаналізуємо зараз реальний стан справ, скільки таких проєктів реалізовано. Але маю згодитись з вами з тим, що цю роботу треба підсилити. І в наступному році ми плануємо збільшити видатки на охорону здоров'я в розмірі 10 мільярдів гривень плюсом, а в тому числі на проведення реформи, яку, я надіюсь, ми зможемо ухвалити в залі Верховної Ради України. Це дасть можливість нам сконцентрувати видатки, в тому числі, можливо, і на оновлення або поповнення нового автомобільного парку швидких допомог в країні. Дякую за ваше питання. Дякую вам. Ланьо передає слово для запитання Яценку. Будь ласка, Яценко, включіть мікрофон. Шановний пане прем'єр-міністр, у мене питання такого характеру. 14 липня після мого виступу ви дали доручення пану віце-прем'єру Розенка активізувати роботу і утворити робочу групу з приводу того, щоб в Україні перше за 30 років незалежності, майже 30 років незалежності, була ситуація, коли дитинство повністю буде фінансуватися. Мається на увазі від вагітної жінки до народження дитини, до лікування будь-яких, від ОРВІ до, не дай Боже, онкології дітей і будь-які реабілітації, все фінансувалось за рахунок держави. Що зроблено з цього питання? Друге питання. От сьогодні ми маємо під Верховною Радою мітинг, а вчора померла однорічна дівчинка, яка не дочекалась своєї черги, на жаль, на лікування за кордоном. То сьогодні ми маємо збільшити на 300-400 мільйонів вже в цьому році. Що конкретно для цього робиться? І питання третє. Україна – єдина країна, де нема трансплантології штучної, не родственної так званої. Єдина країна. Шановні народні депутати, справді, згідно, в тому числі, дякуємо вам за ініціативу щодо створення відповідної робочої групи. Прем'єр-міністр Володимир Борисович Гройсман відразу дав відповідні доручення. І на сьогоднішній день склад робочої групи вже на сьогоднішній день сформований. Я особисто провів вже 3 робочі засідання підготовчі до засідання цієї робочої групи. І справді ми виділяємо 2 основних момента, які сьогодні пов'язані з системою охорони здоров'я, зокрема захистом дітей. Перша – це система, яка має працювати в Україні і забезпечувати життя і здоров'я дітей. І друге – це, ви правильно теж зауважили, щодо питання лікування за кордоном. Це те, що ми не можемо на належному рівні через технічні можливості, проблеми, через відсутність фахових лікарів забезпечити в Україні. І нам треба негайно реагувати і забезпечувати лікування дітей за кордоном. От 2 основні проблеми, на яких концентрується і концентрується вже робоча група. Ще раз наголошую, вже 3 відповідні робочі засідання проведені. І я обіцяю, що на одне з наступних засідань я обов'язково запрошу і вас як ініціатора цього звернення, і ви будете брати участь у цьому засіданні. Щодо лікування за кордоном, хочу сказати, що давайте згадаємо, що ще 4 чи 5 років тому держава забезпечувала за кордоном лікування 14-15 дітей в рік. На сьогоднішній день тими бюджетними коштами, які сьогодні запропонував уряд і підтримала Верховна Рада України, ми сьогодні забезпечуємо, якщо я не помиляюсь, біля 400 пацієнтів, які можуть лікуватися і отримують вже відповідне лікування за кордоном. Так, справді, на початку бюджетного періоду у нас було зафіксовано 200 мільйонів гривень на цю потребу, на лікування. 30 секунд, будь ласка.
У нас було заплановано 200 мільйонів. Дякуємо народних депутатів за те, що ви підтримали ініціативу уряду. І у нас останніми змінами до державного бюджету було додано ще 187 мільйонів на лікування, в тому числі дітей за кордоном. Тому ми збільшуємо обсяги фінансування, ми збільшуємо кількість людей, які відправляються на лікування за кордон. Це наша політика, і ми будемо... Дякую вам. Костенко Павло Петрович, будь ласка. Те, будь ласка, слово Єгору Соболю. Перше запитання до прем'єр-міністра. Пане прем'єр-міністр, я буду ставити це запитання, поки уряд не знайде рішення. Що далі заважає вам прийняти рішення про обмеження закупівлі в Росії товарів, які можуть вироблятися на українській території або закуповуватися в країн-партнерів? Йдеться насамперед про вугілля, про добрива, про скраплений газ. Ви добре поінформовані, що олігархи, які контролюють ці сектори, зацікавлені далі фінансувати Росію, купуючи ці товари в них. Але чому ми з вами маємо це далі дозволяти? І коротке запитання до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Чим закінчилося розслідування щодо перебування Голубана поруч зі зрадниками України з так званого батальйону «Восток»? Дякую за ваше запитання. Уряд вживає всіх заходів для того, щоб зробити нашу економіку міцною і диверсифікувати всі ринки, в тому числі і постачання. На превеликий жаль, ми вимушені сьогодні зупинити закупівлю вугілля, в тому числі власного українського видобутку, в більших частинах, яке знаходилось в українських копалинах, на непідконтрольній території. Зараз ми модернізуємо можливості для того, щоб збільшувати в тому числі і добування групи, газової групи вугілля, і це на українських шахтах. Тобто ми зацікавлені повністю самостійно забезпечувати себе, в тому числі вугіллям. Але хочу також вас проінформувати про те, що наш уряд вжив заходи за останній рік, і ми збільшили вже добичу власного українського газу. Ну, ми розраховуємо, що в цьому році буде не менше 600 мільйонів кубів. Це достатньо серйозна, серйозний обсяг. Тобто наше завдання – побудувати нашу енергетичну і економічну, в тому числі, незалежність. Фактично, ми цю програму виконуємо. Ми зменшили за півтора роки, ми зменшили споживання антрацитної групи вугілля. Перейшли на газову групу, розвиваємо інші альтернативні види. Ми працюємо, займаємося. Більше того, державні компанії жодної кілограма вугілля російського не купують, і ви це знаєте. Тому з точки зору держави ми якраз взяли курс на те, щоб абсолютно повністю відмовитись від будь-яких залежностей, особливо ті, які були раніше з боку країни-агресора. Більше того, ми більше 600 днів вже живемо без краплини російського газу. Ми над цим питанням працюємо, і доля будь-яких таких товарів зменшується буквально з реактивною силою. Дякую. Шановний пане депутат, я не знаю, чи личить вам називати когось зрадником, чи полковника Голубана, чи тут деякі депутати називали зрадником пані Сираїд. Я цього не беруся. Зараз вам хочу формально відповісти, що відповідні дані знаходяться в Службі безпеки України, і вона проводить перевірку. Дякую вам. Скуратовський Сергій Іванович. Скуратовський, а передає Ляшкові Олегу Валерійовичу, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Тривалий час наша команда вимагає від уряду повернути в державне управління газорозподільчі мережі, які безплатно забрали і користуються сьогодні олігархи Фірташ, Льовочкін і вся ця зграя. Мільярди українці з власних кишень платять, ці олігархи збагачуються. Льовочкін побудував собі нове межигір'я під Києвом, за 300 мільйонів доларів купив маєток у Франції, яхти сотні мільйонів доларів і літаків. Я питаю, скільки ви будете дозволяти Льовочкіну Фірташу грабувати українців? Непідйомні ціни на газ, непідйомні тарифи, втрати державного бюджету. Чому газорозподільчі мережі побудували?
побудовані за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок українців, служать не українцям, доходи від їхньої експлуатації йдуть не українцям, а в кишені олігархів. Льовочкіна і Фірташа, коли ви прикриєте цю корупційну контору? Коли ви припините грабувати? Будь ласка, 30 секунд. Дякую, Олег Валерійович, дякую за ваше запитання. Ми, звісно, вживаємо заходи, в тому числі спільно взаємоспівпраці з Генеральною прокуратурою. Я думаю, що скоро ми вийдемо на фіналізування цих позицій. А ви знаєте, що за вашим зверненням працює робоча група. Це юридичні питання, яке потрібно розмотати і його вирішити. Ще раз наголошую на тому, що ми працюємо над тим, щоб диверсифікувати, в тому числі, постачання газу як в Україну, так і через газорозподільчі мережі. Ми працюємо сьогодні з місцевими органами влади і закликаємо їх забирати на себе муніципалітети, ці газорозподільчі мережі, більшість яких знаходиться сьогодні у власності муніципалітетів. Тобто ми займаємося цим питанням і ми обов'язково зробимо все, щоб диверсифікувати мережі постачання газу з одного боку, а з іншого боку не дати нікому зловживати монопольним становищем. І мені байдуже, які там стоять прізвища. Ми нікому не дамо грабувати Україну і українців. Дякую за ваше запитання. Дякую. І останнє запитання, ще лишається менше хвилини. Мельничук Іван Іванович, включіть мікрофон, будь ласка. Івана Івановича немає, я за нього. Він мені передав слово, він мені передав слово. Колеги, такі речі не практикуються, але, будь ласка, Спориш. І надалі таких речей ми не будемо допускати. Спориш, будь ласка. О. Дуже дякую. Я думаю, що ми сьогодні дуже гарно висловили міністра Реву. І приємно все-таки, що все-таки наша пенсійна, чи закон про пенсії, він буде прийнятий. Але я хотів би, пане міністре Рева, хотів би, щоб все-таки простий люд, простий народ в селі, особливо, вони просять все-таки, щоб що для них зміниться. Щоб ви по-простому, ну, можна сказати так, двома словами сказали, що чекати сьогодні простим селянам, які отримують мізерні пенсії, для їх підвищення. Будь ласка. Шановний Іване Дмитровичу, я повністю поділяю вашу турботу і біль про тих людей, які працюють сьогодні в селі. Я вам скажу більше, що сьогодні, якщо взяти рівень соціального забезпечення, не тільки пенсії, то люди в селі, на жаль, сьогодні мають значно нижчий рівень соціального захисту. Ви пам'ятаєте, що тільки з 65-го року було введено взагалі пенсійне забезпечення. Ви пам'ятаєте, що розмір пенсії селянам завжди був низьким. І тому сьогодні, я про це оголошував, ми говорили про ініціативу пана Шухевича, яку ми зараз будемо враховувати, для того, щоб людям, у яких найнижчі пенсії і є дискримінація, виправити. І ця поправка є в нашому законі. Дякую дуже вам. Колеги, питання, час для питань вичерпаний.